Дорогі земляки, щиро вітаю вас з днем народження нашої любої Одеси. Доля дала нам щастя жити у самому чудовому місті світу. І дивовижно воно не лише тому, що тут яскраве сонце і приємний плескіт Чорного моря, а й тому, що земля тут народжує гарних, розумних, талановитих і нестримно оптимістичних людей. Сьогодні Одеса сумує. Знищують її історію, яку писали талановиті мешканці. Знищують її вбрання, в які одягнута була протягом століть. Але ми, одесити, знаємо, що це ненадовго. Незабаром все повернеться і мир, і праця, і сміх. І знов Одеса буде сяяти та дивувати світ. З днем народження, рідна Одеса!